Всім хай, доброго дня, ранку або ж вечора. Мене звати Діаніта, я рада бачити вас на моєму YouTube-каналі. Сьогодні у нас відео з рубрики «Б'юті-плітки», де ми з вами обговорюємо новинки, релізи, зливи і те, що нам пропонує косметичний б'юті-ринок. Ну що ж, сьогодні у нас досить багато цікавеньких новеньких релізів. Давненько у нас не було відео цього формату. Ну що ж, давайте розпочнемо обговорювати всякі цікавинки. Дуже багато чогось цікавого вийшло, але давайте ми розпочнемо з нового тонального від бренду Maybelline. Це поки що він є лише в Азії і представлений у 6 відтінках. Мені дуже цікаво, чи з'явиться він у Америці та Європі, хоча я сумніваюся, тому що кольорова лінійка там дуже світла в більшості, ну як для азіатського ринку. Чому я сумніваюся, що буде у Америці та Європі, тому що знову ж таки кольорова лінійка. Але загалом сам формат мені дуже подобається, виглядає дуже цікаво. Якщо щось, я трішечки тут буду підглядати. Мені дуже подобається упакування, ось ця лавандова кришечка, загалом виглядає не дуже естетично. Lumi Matte, тобто він повинен бути і luminous, і сяючий, і матовий одночасно. Чомусь я думаю, що це швидше за все буде щось з сатиновим фінішем, щось таке з натуральним фінішем. Тому що так, як у нас заявлено, що це має бути щось між матовим і сяючим, це от досить логічно. І думаю я, що це буде швидше за все щось таке легеньке, таке невагоме, щось з несильним ступенем прикриття. Але мені, якщо це з'явиться на європейському ринку, мені буде дуже-дуже цікаво спробувати. Давненько я, чесно кажучи, нічого не купувала в мас-маркеті. Maybelline сам по собі бренд досить непоганий, я раніше ним часто користувалася, зараз в більшості я користуюсь лише люксом, але якщо це з'явиться, то думаю, що я куплю, тому що зацікавило мене щось, знаєте, з мас-маркету. Наступний у нас Shantikai. Shantikai у нас випустив колекцію з двома балетками, з красивими бальзамами для губ у 4 відтінках. Я спочатку спокусилась трішечки на одну балетку, думала я її купити, але потім зрозуміло, що якось так воно мені дуже подобається. Мені дуже подобається оформлення цих палеток з черепашками. Це виглядає просто неймовірно. Мені дуже подобається взагалі естетика цього бренду. У мене є одні рум'яна від таких, і вони мені дуже подобаються. Але от щодо тіней, я якось не впевнена. Можливо, я піду подивлюсь на них вживу, і вони мене зачіплять. Але поки що, з того, що я бачила онлайн, тобто на відео і в інстаграмі, якось, ну, не зачепило мене. Палетка у нас 3 відтінки має. Одна у нас з таким зеленим рефілом в зеленому упакуванні, інша у нас в такому золотавому упакуванні з красивим таким рожево-лавандовим якимось відтінком. І дуже гарний тут коричневий. Мені теж відтінок коричневого тут подобається, виглядає, ну, розкішно просто. Ця палетка от мене манить, вона мені дуже подобається. І не знаю, все-таки можливо якось візьму, але це під величезним питанням. І так, палетка у нас коштує $78, одна у нас тепла, інша холодна, знову ж таки холодна мені більше подобається. І 4 у нас бальзами для губ по $54. Бальзамчик точно куплю, питання коли, якщо дозріє ця колекція ще буде, то точно візьму. Наступне це у нас бренд Suku, японський люкс, у мене від них є рум'яна, у мене є від них 2 палетки, і у них вийшла вже весняна колекція. Взагалі японські бренди дуже часто щось випускають, особливо по Suku, я можу так сказати, бо у них постійно якісь новинки, то на трендмуді, то ще десь, я бачу, що там вийде одна колекція, потім ще щось, ну досить, можливо це, я знаєте, був якийсь такий період, що вони часто все запускали. Зараз вийшла весняна колекція, у якій у нас 2 відтінки рум'ян, 2 палетки, потім дуже багато помад, 3 відтінки лаків для нігтів, і ще також в цій колекції виходять 3 відтінки рідких тіней. Мені дуже подобається тут рум'яна. Рум'яна виглядають дуже гарно, вони такі напівпрозорі, вони досить легенькі. Ці рум'яна для людей, які не люблять дуже бути, знаєте, рум'яними,
або постійно переборщують з рум'янами, оце якраз для них. Про палетки я вже бачила дуже багато відео в інстаграмі, подобаються мені ці палетки, я сумніваюся, що я купуватиму, тому що мені дуже подобається ось ця рожева, але рожевих палеток у мене дуже багато, у мене Тома Форда рожевих палеток просто вистачає. Тому думаю, якби в мене був дефіцит рожевих палеток, я би купила, не знаю, знову ж таки, можливо, я піду в Selfridges, подивлюсь на цю колекцію і вона мені западе в душу, але поки що у мене є інші цікаві новиночки, які я вам хочу показати і на які я поклала око. Тому цю колекцію я швидше за все пропущу. Наступний бренд у нас це Chanel. Я здивована, тому що вони тільки 9 January, 9 січня випустили зимову колекцію. Можливо, досить логічно, тому що в них до Нового року була колекція, зараз у них вийшла нова саме зимова. Ой... Що я вам скажу? За останній час це перша, взагалі це одна з перших палеток від Chanel, які мене зацікавили. Я вже бачила її вживу, свочила. Поки що я її ще не купила, але це під питанням, не впевнена в ній. Але вона мені подобається. Чому я в ній не впевнена? Тому що вона дуже-дуже схожа на Violet Satin від Тома Форда, який у мене вже є. Тому доцільність покупки під питанням, але дуже мені все ж таки подобається ця палетка. Такі враження у мене від цієї палетки. Давайте розглянемо детальніше цю колекцію. В цій колекції вийшло досить багато продуктів. Наприклад, 3 відтінки рум'ян по $72. Такий красивий персиковий. Холодний рожевий і трішечки темніший, такий бордово-бургунді, теж красивий відтінок. Мені подобається ось цей такий середній між персиковим і бургунді, але рум'ян у мене багато, тому це точно ні. Знову ж таки, повернемось до палетки. Далі, палетка $72. До речі, досить дивно, що палетка і рум'яна у нас мають одну ціну. Питання до Chanel, тому що якось нелогічно. Далі, бальзами для губ у 3 відтінках по $45. Бальзами для губ, до речі, виглядають досить симпатично, але мені Chanel більше подобається в оформленні, хоча у Chanel це досить це мінімалістично. Праймери вийшли 3 у 3 відтінках. Прозорий, інший такий золотистий і третій у нас досить такий коричневенький, бронзовий. По $54. І 2 лаки для нігтів по $32. Взагалі часто люксові бренди дуже люблять в колекцію ще лаки для нігтів сувати. Не знаю, цікаво, чи їх хтось купує. Тому мені здається, що ця колекція таки вартує уваги, але я швидше за все нічого з неї не купуватиму, навіть цю балетку, тому що у мене це спокійно може кавернути Tom Ford. Далі у нас Dior. Dior теж у нас прийшли вже з весінньою колекцією, з весняною колекцією. У нас вже початок лютого, тому не дивно, що бренди так активізувались. У нас вийшло 2 палетки тіней. Одна холодна, інша така персикова. Ну, мені обидві подобаються. Також такі рум'яна, хоча такі персикові, мені здається, вони будуть дуже гарно виглядати з цією теплішою палеткою. Далі у нас 2 відтінки для максимайзеру і 3 лаки для нігтів. І продовжимо ми тему з Dior. Взагалі Dior цього разу нас бомбардує своїми новинками. Випускають вони одну, другу, третю. У них вийшли якісь glow для обличчя. Я таки не зрозуміла, що це за продукт, тому що я його ніде вживу не бачила, лише в інстаграмі, то це якісь зливи, тому не буду вам розказувати тут, що це таке поки що. Давайте, у нас тут є ще 2 палетки від Dior, про які я хочу поговорити. Розпочнемо ми з палетки, яка називається Smoke Essentials, це у нас лінійка Backstage. І минулого року у Dior сталося переформулювання, вони змінили що упакування продуктів, що формулу, вони оновили свою лінійку, і це також зачепило у нас колекцію Backstage, лінійку Backstage. Тому там теж трішечки зменшилась у нас кількість палеток. Зараз у них вийшла дуже красива палетка, яка називається Smoke Essentials. Я на неї якраз і дивлюся, тому що вона виглядає дуже цікаво. І взагалі щодо смоків, у нас Tom Ford теж трішечки з такою історією зайшов. Давайте розглянемо ми цю палетку. Вона виглядає
прекрасно, просто. Тут у нас є і красивий чорний, вона, взагалі, я б сказала, що вона нейтральна. Вона не є тепла, вона нейтральна, тут красиві у нас є три сатини, тому що взагалі в лінії Backstage в більшості сатини, в них немає там металіків, чогось такого. Симпатичні тут кольори, я вже можу приблизно прикинути, що це за формула. І я думаю, що тут формула буде набагато ніжніша, ніж в моїй палеті Cool Neutrals. І ще одна просто неймовірна новинка від бренду Dior. Це ось ця палетка, яка називається Atelier Mau. Вона дуже красива, вона просто як витвір мистецтва, її тільки поставити і на неї дивитись. Зараз на неї полюють абсолютно всі, які побачила, я одразу закохалась в неї, я зрозуміла, що вона мені потрібна, але з нею досить така цікава ситуація, тому що вона з'явилась менше ніж на день на британському вебсайті Dior, і знаєте, як тихо з'явилась, так тихо й зникла. Тільки от нещодавно знову з'явилася її сторінка, але лише у формі прев'ю, тобто лише можна на неї подивитись, купити її не можна. Проте те, що вона з'явилась знову на вебсайті, саме її сторінка, я думаю, що вони знову запустять і знову можна буде її купити. Зараз можна натиснути Notify Me, і вам, коли вона з'явиться в стоці, прийде сповіщення. Вона виглядає дуже-дуже ніжно. Я взагалі дуже люблю рожеві макіяжі, рожеві відтінки, тому ця палетка прям запала мені в сердечко. Дійсно, не впевнена, що я нею дуже часто буду користуватись, тому що вона просто настільки красиво виглядає, що хочеться просто її поставити і тільки нею милуватись. Наступний у нас бренд Наташі Денони. Щодо Денони в нас ситуація така, досить спірна, і про це ми поговоримо в відео про Нітріохром. У мене сьогодні нею зроблений макіяж. Поговоримо там про скандальчики з Деноною, які зараз взагалі відбуваються. Але поки нічого не зрозуміло, я буду розказувати і говорити про цей бренд. В Денони вийшла палетка Mini My Dream. В мене є велика My Dream. Це дуже красива, нейтральна палетка для макіяжів коричневих, нюдових. Тут є дуже красивий спаркл, який мені подобається ось тут посерединці. І загалом ось ці коричневі виглядають дуже симпатично, такі шоколадні. Мені подобається ця маленька палетка. Я її не купуватиму, тому що я дуже часто забуваю про маленькі палетки від Denone. Але якби я ними постійно користувалась, то думаю, що я би купила собі до колекції. А також вийшли ще Glow Blush з цією палеткою. Щодо рум'ян, ось ці рум'яни мені не сильно подобаються. У мене була палетка My Dream для обличчя, і я не буду коментувати, тому що вона мені не дуже сильно сподобалась. Там ось цей хайлайтер незрозумілий, там були тільки одні нормальні рум'яна, але з трьох продуктів тільки один нормальний, знаєте, в мене є question до цього. Загалом, тут мені здається, що ось ці рум'яна Glow Blush набагато вдаліший формат, ніж у неї був. Палетка сама маленька, дуже симпатична. Здається, що таки вартує уваги це. І ще одне Denone знову злили. Я не знаю, що в неї таке, що її постійно зливають. Але ось це, знаєте, про це ми можемо так трішечки обсерунькати. Ось цю палетку, що вийшла. Я не знаю, для кого, для чого. Я не знаю просто, що за жах, хто це придумав. Тому що людині, яка це придумала, я не знаю, що з нею потрібно зробити. Бо це настільки знущання над палетками, це настільки знущання взагалі над косметикою. У мене немає слів. Можливо, у мене якесь дуже дивне почуття прекрасного, і я чогось не розумію в цьому світі, але дуже перепрошую. Але що це за жах? Окей, давайте ми тоді пройдемось просто по продуктах і відтінках, тому що, я не дуже хочу, знаєте, оцю свою токсичність щодо цієї палетки на вас виливати, бо реально дуже шкода. У неї класні палетки виходили, а й ніде нюд. Навіть зараз, щойно ми говорили про My Dream Mini, теж красива палетка, а це, в мене таке враження, ніби це не Denone, а якась підробка з AliExpress. Дуже страшно, ми не знаємо, що це таке.
І сподіваюся, ми не дізнаємо, що це таке, що це не вийде в світ, бо це реально, це жахливо. Знаєте, ну, нереально дуже багато питань, як то взагалі це придумав, чому, для чого, і за що нам взагалі такі знущання, я без поняття. Скульптори виглядають холодними, але знову ж таки, це може бути просто фото таке, що скульптори виглядають холодненькими. Щодо рум'ян, ну так, ось ці рожеві, симпатичні, одні такі розбілені, одні швидше персикові. Коктейлі обличчя, я тут до них ніяких претензій не маю, тому що продукти для обличчя кожен використовує те, що любить. Формули, відтінки, тим більше відтінки тут не такі вже й погані, тут досить такі носибельні відтінки, красивий, наприклад, рожевий, красиві рожеві рум'яна, скульптори, напевно, досить непогані, але для мене, як для тіни маніяка, в мене питання, а що з тінями сталося? Де щось нормальне? Просто тут ні одного матового поєднання кольорів. Це вона пропонує нам робити повністю сяючими відтінками макіяж і затемняти цим темно-бордовим. Чи як? Чи це палетка акцентів? Тут написано «No makeup, makeup eye and cheek essentials». Ну, з такими відтінками «No makeup, makeup» вас вийде хіба що «No makeup, makeup» зарьованих просто очей, ніби ви плакали безпробудно 10 років, ніби у вас 20 дітей, я не знаю, ви якась просто бідолага по життю. Бо з цією палеткою я не бачу нічого адекватного, щоб вийшло. Якби це ближче якісь світленькі коричневі, можливо, якісь золотаві, то так я б зрозуміла. А тут, ну, мейкап реально тільки, якщо ви там передали просто за нерозділене кохання, передали на цією нещасною палеткою, бо не знали просто, що з нею зробити. Тому на цьому фоні MyDream виглядає просто як вершина косметичного ринку, те, що до чого нам потрібно йти. Щодо теми Святого Валентина, Beauty Bay випускають палетку, яка називається Reckless Romance. Виглядає ця палетка трішечки мені так гранжево, з якоюсь такою ноткою гранжу. Мені подобається, тут досить велика варіативність відтінків, навіть щось таке сіреньке є, є чорний відтінок. Загалом в Beauty Bay дуже класні ось ці палетки-лівітки, тому що вони мають набагато кращу якість, ніж звичайні палетки, ніж палетки зі стандартної колекції. Ця палетка виглядає досить симпатично, але я її не купуватиму. У мене точно є якісь схожі відтінки, і загалом вона мене не зачепила. Об'єктивно вона красива, але якщо ми говоримо про те, хочу я її чи ні, то швидше ні, тому і пропущу. Палець у нас 20 відтінків, коштує вона $22. Бюджетно, це у нас Beauty Bay, тому за таку ціну, мені здається, якщо вона вам сподобалась, то впевнена, що ви можете брати, тому що, кажу, у Beauty Bay дуже хороша якість тіней загалом. І далі ми перейдемо до новинок від брендів, селебріті. І перше, це у нас Rare Beauty. Rare Beauty у нас випускає нові продукти. Я нічого не пробувала від цього бренду, тому що кожного разу, коли я проходжу по їхньому стенду, мені нічого не подобається, все виглядає надто дешево, ось упакування, не знаю. Але відео з косметикою від відомих людей хотілося б зробити, тому, можливо, щось так знайдеться в цього бренду для мене. Виходять у них рум'яна. Не впевнена, що в них були рум'яна, тому що я точно пам'ятаю дивні відтінки хайлайтерів, там був лавандовий такий, а от рум'ян я не пам'ятаю. У цього бренду виходять такі новинки, як 8 відтінків сатинових рум'ян, 6 відтінків сатинових матових бронзерів, міст спрей для фіксації макіяжу і 2 кісточки для бронзеру та для рум'ян відповідно. Все взагалі, як завжди в естетиці бренду, все таке досить космічне, виглядає воно гарно на фото, але от вживу, кажу, мені не подобається, тому що вживу я його пробувала, тримала в руках, мені, ну, не подобається саме відчуття упаковки, а для мене це теж дуже важливо, тому що косметика для мене експіріенс від моменту, коли ти відкриваєш цю палетку і нею користуєш, або не тільки палетку, навіть бронзер, будь-що,
все має бути досить таке тяжке і відчуватись, що це у нас люкс. Ну, така я дуже перебірлива. Але якщо говорити об'єктивно, не про мої якісь відчуття, то виглядає симпатично. Ось цей рожевий такий холодний, теж гарний. Можливо, по формулі це буде у нас щось класне. Якщо по формулі це у нас буде класне щось, то мені здається, що неважливо, яке там вже упакування. Наступний бренд – це у нас бренд Kylie, Kylie Skin, і вони випускають ліп баттер з ваніллю та карамеллю, який має бути зволожувати ваші губи до 24 годин, це дуже сильно, і взагалі має робити ваші губки просто неймовірними, соковитими і дуже-дуже зволоженими. І буде доступний він 7 февраля, 7 лютого у них на офіційному сайті. І наступна новина взагалі, яка сколихнула, мені здається, б'юті-світ. Сестричка Кайлі, Кім Кардашян, повертається з брендом. Знову. Вона знову повертається з своїм косметичним б'юті-брендом. Запускають вони палетку тіней, олівчики для губ та помади. Поки що досить так мінімалістично. Її бренд, який називається SKKN, запускає під цим лейблом, вона запускає косметику. Цікаво, яка буде у нас формула, тому що раніше бренд Kim любили набагато більше, ніж бренд Kylie. Цікаво, чи зараз у них теж буде дуже класна формула. Поки що мене зацікавили олівчики для губ, тому що виглядають вони холодними. Дуже великий кольоровий ряд, 15 відтінків. Непогано, мені подобається, тому що тут є якісь і рожеві, і є щось таке коричнево-лавантове, виглядає дуже цікаво. І Lip Color у нас помади, ось ці такі типи бальзами, $32 коштують, олівці для губ 22, палетка тіней $50. Ну, щодо палетки тіней, я не впевнена, що вона вартує стільки, тому що вона досить така тепленька, ну, я б не сказала, що вона нейтральна, насправді тепленька. А от олівчик я, напевно, прикуплю собі, виглядає досить цікаво, хоча б щось хочеться спробувати. І знову ж, не відходячи від каси, наступний бренд – це у нас Fenty Beauty, запускають хайлайтери. Ну, моя хайлайтерна душа, моя душа сороки, одразу сказала, що мені це потрібно. Мені дуже подобається упакування, ось це таке зверху переливаюче, виглядає це дуже-дуже-дуже красиво. Ці хайлайтери мені виглядають трішечки з вайбом Rem Beauty Ariana Grande, тому що трішечки так виглядає футуристично. Мені дуже подобається справді цей перелив, виглядає просто неймовірно. І так, це має бути Demi Glow Light Diffusing Highlighter. Скоро має з'явитись на їхньому вебсайті та Sephora і в американській Ulta. Якщо так взагалі подивитись на ці хайлайтери, мені дуже подобається ось цей золотистий відтінок, є такий світленький, і також мені подобається рожевий. Я дивлюсь, цей хайлайтер виглядає саме по формулі, як запечена формула. І я просто тримаю, знаєте, пальчики хрестиком, щоб це була запечена формула, тому що хайлайтери в запеченій формулі мої улюблені. Ну що? Якщо це буде у нас запечена формула, то я його куплю. Навіть якщо це буде пудрова формула, то я теж швидше за все куплю цей хайлайтер. Ну, запав він мені. Але я дивлюсь на другі фотографії, що може бути такий хоч малесенький шанс, але може бути таке, що це у нас буде кремова формула. Я сподіваюся, що ні. Тому чекаю я хайлайтер від Fenty Beauty, просто потираю свої лапки для того, щоб вже купити його, щоб піти хоча б посвочити, подивитися, що це зі себе представляє, тому що, ну, хайлайтер запав мені в душу, зацікавив він мене дуже-дуже сильно. Новинка, яка може бути вам цікава, яка зацікавила точно мене. Я вже трішечки проговорилась і зачепила тему Тома Форда. Тома Форда виходить дві нові палеточки. І одна палетка у нас у відтінку Iconic Smoke, інша у нас у відтінку Amber Bronze. Мені подобаються обидві палетки, але більше все-таки моя душа тягне мене до Iconic Smoke, тому що вона холодніша, вона якась така фіолетово-сіра, виглядає просто неймовірно. Дуже-дуже красива палетка. Та обидві ці палетки красиві, ще й нова формула, дуже цікаво мені вже затестити. Вони вже з'явились у деяких країнах Європи,
у Норвегії, в Америці, якщо я не помиляюсь, сижу, така слюнки стікають, і така, будь ласка, хочу вже цю палетку. Я не знаю чому, але вона якось мене так надихнула. Я вже просто уявила мільйон макіяжів з цією палеткою, з Iconic Smoke. Тому що ось ця палетка від Тома Форда, дві палетки від Dior і хайлайтер від Fenty. Це, знаєте, ті новинки, які в цьому відео мене найбільше якось надихають, які я дуже хочу вже спробувати, які я вже хочу заполучити у свою колекцію. І мені здається, що це зараз найцікавіше взагалі, що вийшло за останній час. Остання новинка на сьогодні – це у нас палетки від Chanel, весняна колекція. На рожева палетка, трішечки мені, знаєте, виглядає як яскравіша версія палетки від Dior Atelier. І одна така палетка золотиста з блакитним відтінком. Ну, мені, звісно, подобається набагато більше ось ця рожева. Це у нас лімітовані палетки. Тут у нас, як я розумію, будуть одні сатини, тому що я не бачу матового. Хоча матових два я бачу у палетці рожеві. Не бачу я матових, лише сяючі. Тому якось так цю колекцію, я впевнена, теж точно скіпну. Якісь такі новинки у нас вийшли, знаєте, з одного боку щось таке цікаве, з іншого боку трішечки якісь розчарування. Напишіть ви в коментарях, що вам сподобалось, що ви хочете. Можливо, ви хочете не якісь новинки, а старинки навпаки. Буде цікаво мені почитати, взагалі, на що ви звернули увагу. Дуже дякую вам за перегляд. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал. Всіх люблю і до зустрічі в наступному відео.